Всім доброго дня! Як синя, вітаю вас на каналі Книткед ТВ. Сьогодні невеличкий в'язальний епізод. Просто дуже скучила за вами і хочу поділитися з вами хоч чимось, що я змогла зробити і пов'язати під час своєї хвороби. Ще голос не дозволяє багато і безперервно розмовляти, хоча ж ви знаєте, в мене вмикається камера і мене вже не зупинити. Я хочу сьогодні вам розповісти про те, як я подолала одного маленького дракончика в цьому році. І ще розповім вам про свої просування по весняним розстанням, якщо ви пам'ятаєте той мой проєкт, над яким я задоволенням працювала навіть коли хворіла, і трішечки я таки там просунулась. Але спочатку, перед цією горою шкарпеток, я хочу їх вам показати, тому що на цьому тижні я все ж таки планую відправочку, але мені потрібно дов'язати ще одну пару шкарпеток, і я вже відправлю. І я хочу, щоб я їх навіть не фотографую, звичайно, цей потік шкарпеток зараз, їх фотографувати і залишати собі на пам'ять мені не дуже хочеться забивати пам'ять у телефоні, тому що там її дуже мало, але хочеться пам'ятати, які візерунки і яку ниточку я використовувала, тож це буде такий мій відеощоденник. Але спочатку я хочу вам показати. Ось в мене з'явились два красеня в моїй домашній колекції котиків в'язаних. Це, звичайно, котики від моєї сестрички. Чим можна порадувати молодшу сестричку, коли вона хворіє? Варенням, медом, квашеною капустою і в'язаними котиками. Тож я хворіла з комфортом, звичайно. Ось такий котик-ракета. Подивіться, який він гарнюля. Ось таким хуліганським хвостом. Це зв'язано, сестричка в'язала з пряжі, яка є в Аврорі. Це мотанка. І я так зрозуміла, я не була, не бачила, а вона знайшла ось такі кольори. І, до речі, оцей синій, вже його майже не можна знайти, тому що вона хотіла зробити таких декілька різних розмірів. Жовтий ще є в наявності, а ось такого синього наразі ми шукаємо. Ось таке чудо вийшло. Він буде в мене потім стояти на робочому столі, а поки що він мешкає вдома. І ще один. Ось такий ще котик з'явився в мене вдома. З ним вже познайомилась моя Анфіска, тож додала своєї шерсті до цієї ниточки. Це Моня. Ось так виглядає з букльованої пряжі. Такий новорічний котик. Чому Моня? Тому що така киця живе у моєї сестрички. І саме в такому розкрасі. І тепер і в мене є теж Моня в домі. І вона розважає мою Анфіску. Котиків багато не буває. В'язаних іграшок багато не буває. Я вважаю, що це, скажімо так, котики – це завжди приємно і це завжди розрада. Просто дивишся, посміхаєшся, і життя стає пухнастіше і приємніше. Ось це я вам похвасталась ось такими дивами.
А тепер давайте трішечки-трішечки про шкарпетки, тому що я розумію, що зараз у багатьох саме шкарпетки в цей період року особливо важливі. В мене тут 5 пар, 6 на спицях. Ви їх вже бачили, мабуть, і раніше я показувала, але давайте ще раз пройдемось. Вони різних розмірів. Вони всі зв'язані різними візерунками з різної пряжі. Я, ви знаєте, дуже завжди очікую на коментарі. І дуже приємно читати коментарі. Але бувають такі слова, які читаєш, і просто вони як до серця йдуть. Мене розчулив один коментар не тут, на цьому каналі під відео, а під відео, мабуть, про шкарпеткову пряжі на каналі «Життя навколо в'язання» з Ксенією. Мене розчулив один коментар, який написала жіночка, мабуть, під відео про шкарпеткову пряжу, там, де я розповідала, з чого я в'яжу, ну і так далі. Вона написала, що вона в'яже тільки шкарпетки наразі. І ні на що інше не вистачає часу, і вона дякувала за те, що я постійно кажу, що треба в'язати в задоволення, треба проявляти творчість, треба відволікатись від монотонності оцієї якоїсь роботи. Але, дівчата, я коли в'яжу шкарпетки, по-перше, це для мене не монотонна робота, яку я постійно, ну так, через силу, так, тому що це треба, в'яжу, ні. Для мене кожна пара шкарпеток – це, по-перше, прояв моїх почуттів і моєї творчості. Тому що, ну знаєте, як не буває чужих дітей, так не буває чужих людей там на передовій. Це кожен з них, хто там, це наші діти, наші брати і сестри, це наші рідні. Тож в'яжеш як для себе, як для рідної людини, кожну пару. А щоб не було важко і не втомлюватись від однотонної монотонної роботи, щоб це не було, щоб це так не давило, скажімо так, не було тягарем, я в'яжу кожну пару шкарпеток різними візерунками, використовую різну пряжу, змішую її, щось вигадую, змінюю п'яточку, змінюю мисочок і так далі. І врешті-решт виходить кожен раз щось інше. Це теж наша творчість, це теж наші почуття, які ми сюди вкладаємо. І це не може набридати. Я, чесно кажучи, в'язала, якщо б, звичайно, була підходяща, приємна пряжа, я так і намагаюся робити. Тому що, звичайно, я пишаюсь дівчатами, які в'яжуть з важкої пряжі, з жорсткої української вовни, тому що я в'язати з такої пряжі не можу. По-перше, і алергія в мене виникає, і пальці стираються, і дуже болять зап'ястки. Я коли в'язала пару шкарпеток, про яку вам розповім трішки пізніше, я просто перематувала собі, одягала оцей медичний бинт на зап'ясток, тому що не могла вивернути ті петлі. А ось цима з Alize Wool Time, наприклад, ось ці дві пари – це Alize Wool Time. Вони різних розмірів, як ви бачите, всі різні. Тут взагалі не було проблем. Вони в'язались просто, ну, вискакували з-під рук, скажімо так, ці шкарпетки. Тут пряжа з підмотом. Це батік. Ну, якась, це не шкарпеткова пряжа, один підмот, тут махер, і звичайна пряжа 50 на 50 вовна за крилом. Я про них вже розповідала, чи на цьому каналі, чи на іншому, це не важливо. Тут була інша п'яточка. Бачите, я використовувала панчішну в'язку для укріплення п'яточки,
і трішки інший мисочок робила. Тут все зв'язано резиночкою. Вони різні всі. Ці шкарпеточки – це жіночий розмір. Це з Ярослав, з пряжі Ярослав з підмотом. Ангора з закрилом теж. Ангора Голд і шкарпеткова пряжа Ярослав Мериносова 100%. Ось такі шкарпеточки. Бачите, вони всі-всі різні. І тому їх в'язати не важко. Особливо, коли ти уявляєш, що вони когось зігріють. І нарешті оця пара, оцей мій в'язальний дракончик, якого я врешті-решт подолала, ця пара далась мені дуже важко. Це справжня вовна, жорстка, груба, з такою важкою скруткою. 80% вовна, 20% поліакрил із старих-старих запасів. Вона якісна, вона дуже тепла. Після прання вона розпушилась і дала пушечок, але вона все одно залишилась жорсткою, жорсткуватою. І в'язати її було неприємно для рук. По-перше, я викручувала буквально зап'ясток, хоча я їх в'язала, ці шкарпетки, на спицях 3-3,5. Ось такі в мене шкарпеткові спиці. І добре, що вони ж хоч були в мене не 25 сантиметрів, а коротше, 20 сантиметрів. А звичайно, я в'яжу на 25, мені зручно. Але якщо б тут були довгі спиці, ну я не знаю, я просто повикручувала б собі зап'ястки, на цьому справа закінчилась. Але цього дракончика я все ж таки подолала, і мені треба було дов'язати шкарпетку саме коли я захворіла. І що я вам хочу сказати? Може, так співпало, але коли я її почала в'язати вже інтенсивно, бо так я в'язала по ось таку шкарпетку, звичайну, з нормальної пряжі. І по декілька рядків в день намагалась по декілька сантиметрів прив'язувати цих шкарпеток. Тут великий розмір. Я просто, в мене почався такий кашель. Воно, знаєте, як загострився кашель. Я прихворіла, але кашля ще не було. Ще була така, ну, такий стан. І в мене просто розвився кашель. Почалась нежить, ну просто неймовірна. І я ледве-ледве закінчила ці шкарпетки. Хоча треба було. Я собі поставила завдання. Дов'язуємо. І вже потім, коли я дов'язала, я зрозуміла, що треба ж була хоч маску одягти. Щоб... Тому що ця вовна, вона не те, щоб сипалась, але все ж таки маленькі такі жорсткі часточки, вони відділялися. Коли я в'язала. Ось так я зробила, щоб себе, скажімо так, розрадити і додати чогось цікавішого. Я використовувала ось такий візерунок тут попереду, тому що резинка була б грубоватою. Ну і вона не дуже й тримає саму резинку, я так дивлюсь. Хоча шкарпетки, ну, вони будуть теплі. Вони справді теплі. І я сподіваюся, що вони зігріють когось. І принесуть тепло. Мабуть, саме з такої пряжі можна було б в'язати саме пояси для військових, які зараз в'яжуть. Мені здається, хоча вона не тримає резинку, ця вовна. Тільки якщо додавати ще якусь ниточку, а то буде вже дуже затовсто. Тож я вирішила, що в цьому сезоні більше до цієї пряжі я не повернусь. А в мене ще, мабуть, на 1-2 пари їх залишилося. Ось, ну, але я наказала собі це зробити, я це зробила. Не зважаючи ні на що, тому що це теж наш з вами фронт, в'язальний фронт, і ми тут теж повинні
одержувати свої, хоч маленькі, але перемоги. Так що ось така партія шкарпеточок в мене готується на відправлення. Це те, що я вам хотіла розповісти про шкарпетки. І тепер до весни. Теж поки сиділа вдома, в мене було декілька днів, я дов'язала перед своєї весни. Ось подивіться, як це виглядає. Мені дуже подобається, що виходить, чесно кажу. Тому що це моя розрада наразі. Це такий відпочивальний процес, за яким я йду, просто як він іде. Ми з вами останній раз бачились на оцьому моменті, і потім в мене дов'язався перед. В мене тут з'явились такі коричневі тони, і я вам більше скажу, в мене з'явився навіть все-таки проявився колір, бачите, більш яскравіший. Ну, далі вже нікуди було розгонятися, я тільки-тільки війшла у смак, але треба було вже перед закінчувати. Я зробила ось таку горловинку, вона широка, але не глибока. І я хочу зробити таку широку, високу горловину, яка просто буде не прилягати до горла, а так вільно вести себе в будь-який бік, куди їй захочеться. Ну, тобто, щось таке. І, скоріш за все, я використаю теж таку секційне щось зроблю зі зміною кольорів. Але я ще не знаю, яким кольором. Тим кольором, який в мене, мабуть, буде залишатися. Бо в мене ж ще роботи і роботи. А тут дивіться, тут в мене, якщо вам тут видно, тут навіть виліз якийсь мох. Ось, це норка. Пам'ятаєте, я придбала собі моточок норки. Я вважала, що це пух норки, а дівчата мені написали, що це шкірка норки. І оскільки в мене тільки один моточок, я брала його на огляд пряжі. І я його вирішила, він вирішив, що йому тут місце. І я його додала. Тут я в'язала в три ниточки, щоб співпадала щільність, бо твіт в мене 300 метрів на 100 грамів. А тут, ви розумієте, там ще 700 метрів, мабуть, на 100 грам. Чи більше, не пам'ятаю. І ось такий в мене шматочок коричневого твіду був. Він теж сюди так дуже добре вписався. Тобто я використала такі всі найлегші фактури, які я могла придумати, щоб лицьова гладь не виглядала лицьовою гладдю. З додаванням оцього твіду від Ярнар. Від Авантіярн. Ну, що я кажу? Від Авантіярн. Ось такий твіт. Це те, що в мене був на рукавичках. І в мене вже закінчується той моточок твіду. Ну, не закінчується, половина ще є. Який я хотіла собі на рукавички. Ну, але ви ж бачите, яка зима. Ну, які рукавички? А тут такий процес. І оці твідові вкраплинки, ну, вони просто неймовірні. Пряжа, ну ця пряжа мені надзвичайно подобається. М'якенька, приємна і, що для мене головне, різнокольорова. І цей пух не лізе. Він, ну, якщо його дьоргати постійно, то, звичайно, його можна відсюди достати. А так в полотні ні, він не лізе. Ну, бачите, не люблю пух, який лізе. Так що тут він кріпко сидить на моїх розтанях. Тож, ось так виглядає мій перед. Сподіваюсь, загальна картина, ви ж розумієте, буде тільки, коли це буде загальна картина. І я навіть почала в'язати спинку.
Спинка буде така сама, як, ну, майже така сама, як перед. Звичайно, що попетельно повторити це все нереально. Але я роблю. Просто вона йде. Ось. Бачите? Мені головне, щоб приблизно повторювались краї, щоб переходи не були такі різкі між спинкою і передом. І я вже не можу дочекатися, коли я перейду на рукави, щоб там знов розгулялась моя фантазія. Тому що поки ще... Так, що тут в мене буде? Дивіться. Буде... Давайте я отак зроблю. Оце в мене. Тут ще кінчики в мене не поховані. Так, ще не лякайтесь. І ось так. Тобто, один край весь буде в мене довгим по одному стегну. І ось так, бачите, переходи тут будуть повторюватись. Ось. Воно буде перетикати один в одний. Ось так. З цього боку резиночка ось така. Коротша. Тобто з цього боку поки що до прані. Я ж не знаю, як поведе себе ця ниточка. Це теж для мене нова нитка. Це ланосу в мене секційна. Я з неї теж перший раз в'яжу. І твід в мене теж я перший раз з нього в'яжу. Ніколи не в'язала. Дуже приємна нитка. Тут десь до середини стегна, а тут трішки нижче. Нижче карманів на джинсах. Але виглядає, я так до себе притулила, виглядає, мені подобається як. І тут теж ось так подібні переходи з одного боку на інший. Все потім зішиється і буде ось так. Тобто я десь ось на цій стадії зараз. Десь третина спинки. Так що потрошку цей проєкт продвигається. Звичайно, мені швидше в'язати, коли я в'яжу щось, не дивлячись на те, що я в'язала перед цим, щоб в мене не повторювалось. Я не люблю повторювати, тому що мені хочеться в'язати далі, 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 далі. Ледве себе зупиняю, скажімо. Але мені треба розрахувати ж ниточки, щоб вони вистачили і тут, і щоб щось з цих кольорів залишилось на рукави. Хоча рукави там я вже не буду в'язати. Два однакових рукави, звичайно, вони будуть просто повторювати, скоріш за все, цю гаму. І, може, додасться ще якийсь колір. Я ж не знаю, може більше весни буде на рукавах, а може навпаки, не знаю. Це як руки поведуть, як поведе фантазія, ну і, звичайно, яких ниточок в мене буде більше. Ось так виглядає в мене ніс. Ось така в мене наразі весна в'яжеться. Дуже мені подобається оця фактурність. Все ж таки, якщо б в мене була ще якась букльована пряжа, може, вона б сюди взагалі б дуже добре пішла, але все в наших руках. Навіть зі звичайної лицевої гладі можна створити і буклюшечку, і все, що завгодно. І тим більше, що я тут не прив'язана. Я сама можу додавати кольори, розбавляти, і в мене десь щось вилізло з землі, з-під снігу, там воно мені так і є. Оцей перехід мені так подобається, такі проліски в мене тут з'явились, ну просто неймовірні. Сподіваюсь, вам теж подобається те, що в мене виходить, як це буде взагалі виглядати. Ну, подивимось. Я так сподіваюся, що до кінця березня то я дов'яжу. Лютий, він такий короткий місяць. Я теж планувала, що в мене січень буде більш продуктивним. Але ж, бачите, планувати нічого неможливо. Заплануєш одне,
А життя тобі каже: та ні, відпочивай, ну що ти? Або навпаки, іди працюй, що ти зі своїм в'язанням сидиш? І так далі. Все, дівчата, все, що я вам хотіла на сьогодні показати, я показала. Свої котики, домики, будиночки я вирішила поки що пригальмувати, тому що хочу закінчити цей светр. Ось цей светр в мене наразі в пріоритеті. Звичайно, якщо мені захочеться закортить в'язати той светр, я буду в'язати той светр. Але я вважаю, що це в мене наразі, ну, мені більш до душі. Мені хочеться з цим попрацювати. Все ж таки, інтарсія, мабуть, це більш моє. Ну, вона мене не те, щоб заспокоює, а вона мене і розраджує, і все ж таки дає прояв моїм фантазіям і моєму натхненню, і мені хочеться скоріше закінчити цей светрик для того, щоб почати фантазувати над наступним, саме над наступною інтарсією. Тому що в мене в проєкті наразі будуть ще звичайні речі. Звичайні. Ну, незвичайні, але більш звичайні. Тому що весна, треба трішечки там щось таке пов'язати, щоб змінити гардероб на весну. Там ковтинку треба зв'язати якусь однотонну, щоб можна було її під все вдягати. І ще ж в мене смугастик є, і я в'яжу. Так що є ще процесів на спицях багато. Я б розпочала ще, але, ну, ви ж бачите, часу немає. Ну і, звичайно, все, що я буду в'язати, я буду обов'язково вам показувати і розповідати. Сподіваюсь, ми будемо бачитись частіше, але наразі поки що так. Розповідайте, що у вас наразі на спицях, як ви готуєтесь до весни. Обов'язково бережіть себе, сподіваюся, що у вас все добре, не хворійте, тому що віруси наразі дуже несподівані і загадкові. Ходять, але ми ж з вами бійці, ми не боїмось. Ми все витримаємо і все буде добре. Всім легких петелечок, побачимось.